наша ТЕЦ цей рік проходить опалювальний сезон з теплокомуненерго комунальним підприємством. ТЕЦ готова до опалювального сезону. Там ті роботи, які не завершені, вони будуть завершені. Чернігівська ТЕЦ повертається у комунальну власність міста 21 серпня. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час засідання виконавчого комітету. Я не виключаю, що ми стикнемося з рядом питань і складності, які зараз важко передбачити, але я впевнений, що ми їх всі подолаємо і почнемо вчасно опалювальний сезон і якісно його пройдемо. У нас вже є досвід минулого року, коли дуже специфічних умовах він відбувався. Ми підготувалися краще. Нагадаємо, з 2000 року Чернігівська ТЕЦ перебувала в оренді приватної компанії «Технова». Востаннє строк дії договору оренди їм продовжували до 21 серпня 2023 року. Однак після подій повномасштабного вторгнення керівництво компанії ініціювало дострокове повернення ТЕЦ у комунальну власність міста. Новою датою припинення договору було визначено 31 березня 2023 року. Минулого літа місто створило спеціальне комунальне підприємство «Теплокомуненерго», яке мало взяти ТЕЦ у своє підпорядкування. Проте договір оренди у березні так і не розірвали. У міській раді це пояснювали тим, що «Технова» не надала повного пакету документів. Приватна компанія, в свою чергу, казала, що виконала всі зобов'язання та звернулась до господарського суду Києва. Вчора на офіційному сайті ТОВ «Технова» повідомила, Київський господарський суд постановив, що договір оренди вважається припиненим з 31 березня 2023 року, а фонд комунального майна міськради не має права вимагати орендну плату за користування Чернігівською ТЕЦ, починаючи з того часу. За словами директора фонду комунального майна Олексія Єпініна, повернення ТЕЦ у комунальну власність міста жодним чином не пов'язане із рішенням суду. ТЕЦ повернулась би у власність міста у серпні цього року згідно вимог попереднього договору оренди. Ми не будемо погоджуватися з зазначеним рішенням, будемо подавати апеляцію, але на розгляд цього питання потрібен час. Тобто ми йдемо законним шляхом, у нас є срок закінчення договору оренди, відповідно нього 21 серпня буде затверджений акт приймання передачі комунального майна, єдиного майнового комплексу, фонд комунального майна передасть новому комунальному підприємству «Теплокомуненерго». І відповідно вже воно буде забезпечувати обслуговування і ремонт належний цього об'єкту. На засіданні виконкому на роботу комунального підприємства «Теплокомуненерго» виділили додатково 40 мільйонів гривень. Їх взяли з ремонтів доріг, які ще не розпочинали. За словами Олександра Ломако, бюджет комунального підприємства тепер складає понад 55 мільйонів гривень. Це з 34,6 мільйонів ми закладаємо на заробітну плату. Це виходить частина серпня, вересень, жовтень, частина листопада. Це ремонти поточні, які, очевидно, необхідно буде ще провести для того, щоб підприємство було 100% готове до опалювального сезону. Це десь 10-15 мільйонів гривень ми бачимо попередньо. Я сподіваюся, що менше буде, і ми зекономимо цей напрямок. Ну, якщо треба буде більше, будемо ще додавати. Ми просто не знаємо, ми ще не зайшли на підприємство. І близько 5 мільйонів – це хімічні реагенти, всі необхідні для того, щоб теж підготувати підприємство до опалювального сезону. Тобто все планово. Все згідно наших графіків, ухвалених ще на початку року. Як повідомив Олександр Ломако, станом на сьогодні борги ТОВ «Технова» перед постачальниками газу становлять понад 1,5 мільярда гривень. Таку цифру назвали під час зустрічі в облдержадміністрації із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександром Бутенком. В якому стані там обладнання, які були інвестиції здійснені орендарем за 23 роки, там стан заборгованості за енергоносії перед, в першу чергу, «Нафтогаз Трейдинг» за газ і так далі. Все питання, на які, я сподіваюся, частково дасть відповідь держава і правоохоронні органи після аудиту, який в третьому кварталі має відбутися на Чернігівській ТЕС. За словами директора фонду комунального майна Олексія Єпініна, якщо не вдасться вирішити питання погашення боргу, міська рада подаватиме позов до суду. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.